Бейрут та Тріполі повстали, у Лівані розпочалися голодні бунти. Через пандемію коронавірусу та дефолт економіка країни рухнула. Ціни на продукти виросли на 60%, а купити їжу немає за що. Розлючені ліванці трощать відділення банків та вступають у сутички з поліцією. За даними ООН, нині у світі 135 мільйонів голодує, а до кінця року їхня кількість може зрости до 265 мільйонів. Найгірша ситуація в найбідніших країнах із тривалими військовими конфліктами – Афганістані, Ємені та Конго. Фактично, якщо ми втрачаємо фінансування або втрачаємо доступ на території, ми побачимо, що 150 тисяч людей гинутиме щодня протягом багатьох місяців. Згадується в доповіді Україна. Авторів непокоїть ситуація, яка може виникнути в так званій сірій зоні Донбасу. Зокрема, є загроза дефіциту продуктів. Однак економісти запевняють, нестачі їжі в Україні не буде. Інша річ, чи будуть гроші, щоб цю їжу купити. Соціологи припускають можливість нових революцій. Люди втомилися від карантину, а через втрату роботи багатьом уже бракує грошей. Перший місяць, люди в масі свої дійсно виконували норми карантину. Я от зараз спостерігаю вже дуже багато людей, які зневажають на ці норми. Це є спочатку стихійний протест, а потім можна бувати і протест організований і агресивний. Люди вже тепер налаштовані войовничо. Да, треба щось робити. Дійсно, це ж буде голод, розумієте? І голод буде гнати людей, і не тільки на Майдан. Я не знаю, що може зробити голод з людиною. Я думаю, що якщо ще продлять карантин, як мінімум на місяць, то вполне можливо, то, що люди почнуть показувати своє недовольство. Про можливість нових акцій протесту кажуть і політологи. Проте припускають, найімовірніше на Майдан люди вийдуть не через нестачу їжі, а через несправедливість. Перші на черзі – підприємці. Як показує сьогодні статистика, 40% ресторанів взагалі вже можуть не відкритися через недолугі рішення уряду. Це якраз таки говорить про те, що справедливості для всіх немає, що одні можуть заробляти, а інші повинні страждати. І це може призвести якраз таки до того, що люди вийдуть на протест. Україна вже бачила масові протести обурених і зголоднілих людей. У 90-х тисячі шахтарів, які місяцями сиділи без зарплати, кілька разів пішки йшли на Київ. 1993 року страйкувало майже 1,5 мільйона людей. А після того, як колони шахтарів дісталися столиці, влада оголосила про дочасні президентські вибори.